Вітаю в ефірі новини на телеканалі UA Донбас. Мене звати Галина Горишняк і я розповім вам про актуальні події регіону станом на 13.30. Коронавірусну інфекцію виявили у маріупольця, який приїхав з Єгипту. Це підтвердили лабораторні дослідження. Наразі чоловік перебуває в маріупольській інфекційній лікарні. Йому 52 роки. Про стан хворого повідомив на брифінгу голова Донецької облдержадміністрації Павло Кириленко. За інформацією лікарів, стан його здоров'я зараз стабільний, отримує всю необхідну медичну допомогу у повному обсязі. Люди, з якими він контактував, виявлені і перебувають під відповідним наглядом. З нами на прямому зв'язку з Маріуполя Інна Ливанська. Скажи, чи вдалося тобі дізнатися подробиці про стан хворого? Доброго дня. Зараз ми знаходимося біля інфекційного відділення швидкої медичної допомоги, де знаходиться хворий. Сьогодні, як розповіла на брифінгу головна інфекціоністка Наталя Мартинова, чоловік відпочивав в Єгипті, до Маріуполя повернувся 9 березня, але 15 березня в нього вже з'явилися перші симптоми ГРВІ. Чоловік звернувся до швидкої та відразу його госпіталізували. За словами лікарки, стан його здоров'я задовільний. Наразі чоловіку надається уся необхідна медична допомога. Особи, які з ним контактували, а це члени його сім'ї, ізольовані та знаходяться під наглядом медичного лікаря. Наразі ми продовжуємо слідкувати за ситуацією та збирати інформацію. Студія. Дякую, це була Інна Ливанська з Маріуполя. Міста продовжують дотримуватися карантину. Поштові відділення працюють без перерви на обід. Які ще заходи проводять, бачила Анастасія Славкова у Костянтинівці. Анастасія, тобі слово, розкажи подробиці. Вітаю, Галина. 9 відділень Укрпошти працюють у Костянтинівці. Вони всі працюють, 5 із них працюють без перерви обідні. Працюють вони з 8 до 18. Для того, щоб уберегтися від пандемії на час карантину, на підлогах у відділеннях пошти з'явилися жовті стрічки. За них людям не рекомендують заходити. Як розповів Максим Сотковий, заступник директора Донецької дирекції Укрпошти. На час карантину людей просять не входити у відділення пошти більше 10. Якщо відділення велике, то туди можна заходити до 15 людей. Сьогодні ми пройшли кілька відділень у Костянтинівці, і ми бачимо, що люди дійсно дотримуються цих правил. В одному відділенні ми бачили 7 людей, в іншому бачили 12, але вони всі стоять на відстані один одного. Вони не перетинають ці жовті стрічки, і як зазначив Максим Сотковий, поки пошти так і будуть працювати. Всі працівники пошти працюють в масках, саме їх забезпечила дирекція цими масками. Ну, а також Максим Сотковий повідомив, що є одна проблема для працівників пошти, що через те, що транспорт майже не ходить, вони зараз будуть намагатися організовувати підвоз для своїх працівників, для того, щоб пошти продовжували далі працювати. І ще швидесенько хотіла додати, що сьогоднішнього дня пенсійний фонд у Костянтинівці перейшов на дистанційне обслуговування громадян. Вони просять звертатися на гарячу лінію та просять звертатися саме на сайт пенсійного фонду. Як це робити? Там є всі роз'яснення на сайті пенсійного фонду. А ось управління соціального захисту населення у Костянтинівці поки працює за графіком та приймає громадян. Дякую. Дякую, Анастасія. Нагадаю, що наразі на Донеччині 12 підозр на COVID-19. За останню добу до Костянтинівської інфекційної лікарні привезли жінку з дитиною, які повернулися з Єгипту. Одна жінка поступила до Мирнограду, мала ознаки ГРВІ. Їх аналізи досліджують. На Луганщині людей з підозрою на коронавірус немає. У Слов'янську лікарі громадської організації «Ветеринари без кордонів» стерилізують безпритульних собак. За 2 тижні прооперували близько 700 тварин. Зробили це за гроші з міського бюджету. Докладніше Наталя Нагорна розповість.
Цю собаку готують до операції. Вона не має ім'я. Відловили її на околиці міста. Років 2-3. Оперують тварин не більше півгодини. Роблять це у пересувній операційній. Монітор пацієнта, інфузомати, електрохірургічний скальпель, коагулятор, ротом-2. Апарат іскусної вентиляції легень. Лікарі з Харківщини працюють у трьох за всеукраїнською програмою гуманного зменшення популяції безпритульних тварин. Наш город прийняв гуманну програму «Гуманне сокращення численності бездомних животних». Ми дуже цим гордимося, що ми знаємо, скільки рядом городів, які до сих пор пользуються вивозом животних і масовим убійством. Город виділив нам поки 199 тисяч. Это приблизительно 125 животных. У Слов'янську ветеринари без кордонів працюють третій рік поспіль. За цей час стерилізували, кажуть, понад 400 тварин. В першу чергу стерилізуємо це самок. І тут взагалі тут всі самки. Треба стерилізувати і самців, тому що самець самку він відчуває, коли в неї гон, охота за 6-8 кілометрів. І тоді вони збиваються у групи. Стерилізованих тварин разом з тими, хто на операцію чекає, тримають у пересувному мобільному стаціонарі. Собачок по заявкам комунального господарства виловлюємо, потім проводимо клінічний огляд, всіх клінічно здорових тварин щеплюємо проти сказу і подальшому за ними спостерігаємо на протязі 10 днів. Проводиться стерилізація, вживляється електронний чіп. Ставимо кліпсу в ушко, щоб ця тварина візуалізувалася, що вона вже стерилізована. Тут можна стерилізувати й домашніх тварин. Це вже за гроші. В пол ціни від цін, які звичайно в ветклініках. Це як допомога горожанам. От в середньому собачка 500-600 гривень стоїть і кошечка 350 гривень. Шви дуже маленькі. Собачки на другий день... Іноді смотрю, думаю, ну точно операція була чи ні. Дуже швидко відновлюються. На тимчасовій перетримці у зоозахисників зараз живуть близько 150 собак. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному. Це вся інформація на цю годину. Більше новин шукайте на нашій сторінці Facebook та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, що зараз на екрані. Більше новин дивіться о 17 разом з моєю колегою Юлією Синельченко. Не будьте байдужими, на все добре.